Добрий вечір усім шанувальникам футзалу. Вітаємо вас на поєдинках п'ятого, заключного. Загалом у літньому чемпіонаті IT-ліги. Після цієї атаки продовжимо. Небезпечний момент. Заключну сходинку другої IT-ліги. І виключно дисципліна спортивна допоможе Зон 3000 здолати свого більш іменитого суперника. Звісно ж, також плюсик до карми, як то кажуть, можна собі заробити. І хороший заряд впевнено попереду. З боку обох команд. Куцій зараз класно зверху на свого суперника. Ну, звісно ж, це карається. Ярошенко пробиває. Нічийним, рахунок залишається невідкритим. 0-0. Варто відзначити, що, зокрема, продовжується атака. Атака і забиває зараз гравець команди Symphony Solutions. Бачимо ми попереду якраз ця команда, визначається голом четвертий номер. М'яч на фланзі і пробиває зараз. Подивіться, усій кулучає м'яч після пострілу від 14-го номера команди Symphony Solutions. Зразу ж атака у відповідь. І активності Рудика на заключних хвилинах першого тайму. Іваницький на дальню стійку простріл і замикає цю класну передачу зараз 17-й номер команди. Тож, любі друзі, повертаємося ми до перегляду протистояння між командами. Команда Symphony Solutions. У такому колективі виступає ця команда сьогодні. Булич, намагався він записати. Але все-таки скористаємося ми цією нагодою після кутового. І бачимо перехоплення тим матч від Іваницького. Зон 3000. Іваницький мчить перед Іваницький. Передача на Булича. Булич виконує передачу на свого партнера по команді. Зараз же Іваницький намагався класно він зараз закинути. І перехоплення від Symphony. Живан на фланг. Знову ж таки Живан. Пас виконує на свого партнера по команді. І передачу, ну, в будь-якому випадку, станом принаймні на м'яч на фланзі. Ярошенко зміщується до центру. Ярошенко! Скворцов зараз шукатиме передачу. Ні, все-таки пробиває Скворцов. І подивіться, яку гармату зараз застосовує Скворцов. Дуже цікаво насправді і як завершиться наша зустріч. І Гурняк, ну подивіться, що ж коїться насправді на ігровому майданчику. Продовжується наша гра. Ярошенко виконує удар. І забиває. Цим рахунком завершиться наша зустріч і поступиться команда Зон 3000. Атака команди Symphony. Ні, не завершиться. З рахунком 3-2, 4-2. Рахунок у матчі стає і забиває. Неположення, Іваницький, закидання вперед, виборов цей верховий м'яч, перемогу. А колектив Зон 3000 вже відтепер офіційно посідає заключну сходинку у літньому чемпіонаті